Та, ще вчора. Ми зібралися ще вчора. Зрештою, дякую дуже, пані Наталю, за таке гарне представлення. По-перше, і головного партнера нашої зустрічі, це українсько-єврейську премію Encounter або зустріч. Сьогодні увечері, пригадую, що запрошуємо на нагородження. Отже, ще часткова інтрига зберігається. І ми сьогодні вітаємо вас на дискусійній панелі «Війни в Україні та Ізраїлі з дипломатичного і політичного погляду». Сьогодні в такому складі ми маємо тут доволі унікальну експертність і можливість обговорити такі питання, що нас всіх може трохи десь болять і зачіпають з тими, хто, можливо, матиме, гарантовано матиме глибший погляд, але, можливо, додасть вам потужну кількість інсайтів. Дипломатичні трохи менше, тому що, адже наш Олександр Щерба, український дипломат і публіцист, який планувався як один із панелістів, на жаль, не зміг сьогодні до нас долучитися. Ми всі разом зичуємо міцного здоров'я і нехай доєднується наступного разу. А отже, маю приємність представити наших сьогоднішніх панелістів. Пані Наталя вже частково це зробила, однак офіційно розпочнемо. Доктор Ігор Щупак, директор Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, експерт з історії Голокосту україно-єврейських відносин і насправді працює в численних дослідженнях, освітніх проєктах, пов'язаних з історичною пам'яттю, в численних іпостасях, і як проректор з наукової роботи, і як член ради директорів Encounter-а, і член Міжнародної ради Освенцімської, і ще дуже-дуже багато регалій. Доктор Євген Врадій. Єгор, Боже. Перепрошую, доктор Єгор. Доктор Єгор Врадій, заступник директора Українського інституту вивчення Голокосту ТКУМА, заступник директора Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні, член Української польської комісії експертів, підручників з історії та географії, що дуже цінно і важливо, а також його остання і чи не найактуальніша роль – це є ветеран Збройних сил України, має унікальний досвід служби в Збройних силах і поєднує академічні дослідження з цим практичним військовим поглядом. І дякуємо величезне, пане Віталію Портников, за те, що долучилися в останній хвилині і з організацією дискусії, і, власне, прийшли рівно на час. Журналіст, публіцист, письменник, політичний оглядач – чи той, чиї коментарі ми, мабуть, чекаємо найбільше, аби дізнатися, що ж насправді відбувається. Я не знаю, чи ви вже бачили той мем, який став позавчора вірусним, про те, як, власне, Віталій Портніков вже ліг спати, і тут відбувається щось нове в Ізраїлі, і ми включаємо YouTube-канал, потім вам перешлю, вам точно сподобається. І мене звуть Ольга Муха, культура-аналітикиня і експертка з міжнародної комунікації, модеруватиму сьогоднішню розмову. Отже, з короткого огляду, напевно, актуальної ситуації, не знаю, чи всі добре пам'ятають, бо зараз динамічність подій настільки густа, що ми інколи просто випадаємо з історичного континіуму. Майже рік як 7 жовтня 23-го року Хамас здійснив масштабну атаку на Ізраїль, так? Випустив тисячі ракет і здійснив наземне вторгнення. 8-9 жовтня одразу по тому Ізраїль розпочав масовані авіаудари по сектору Газа і уже наприкінці жовтня минулоріч розпочав широкомасштабне наземне вторгнення на територію Гази. Операція проводилась за трьома напрямками і вже цього року, майже рік по тому, ми маємо доволі активний розвиток ситуації, буквально кілька днів тому, нові події, які суттєво змінили розвиток історії. 27 вересня, пригадуєте, масований авіаудар по району Бейрута, де розташовувалась штаб-квартира Хезболи. І в результаті цієї атаки був убитий лідер організації, а також низка ключових осіб. 1 жовтня найбільш масований ракетний удар по Ізраїлю за всю історію, близько 200 балістичних ракет. Українці мають свій фокус, така балістика вже знайоме нам слово, однак треба розуміти, мабуть, різні масштаби, зокрема і географічні. Але для того, аби ми з вами говорили в спільному категоріальному апараті, я, мабуть, розпочну з пана Ігоря, якщо ви б як історик дали нам таке коротке окреслення основних наративів, які ми повинні враховувати при оцінці умовних паралелей
наскільки ми можемо в ці паралелі заходити, поміж ситуацією ізраїльської і української війни. Ще раз добрий день. Звичайно, як лікар є на якомусь святі, до нього всі підходять і запитують про свої болячки. Як підходить історик, кажуть, ну ти ж історик, ти знаєш, як воно там було. Я, власне, розпочну короткий екскурс, який розпочався 3,5 тисячі років тому. Це на Близькому Сході. І 45 хвилин на всіх. Ага, окей. Тоді 5 тисяч років тому трипільська культура. Ну, це жарт. Звичайно, неможливо цей екскурс абсолютно зробити, але пані Оля дуже слушно зауважила, що варто категорії якісь визначити і про що йдеться. Я тут згадав, що окрім того, що я пишу наукові статті, які ніхто не читає, окрім там 10-20 моїх наукових колег, я ще пишу підручники історії, які, слава Богу, для більшості людей це єдина історична книжка, яку вони читають, ну не саме ця. Вони змушені, так, і вони змушені читати Портнікова, бо я тут його цитую, я подарую. Да. То не я несу відповідальність за цитати, а автор цих цитат. Да. Так, справа в тім, що колись в програмі державній з вивчення історії було написано дуже цікаво, ще з совєтських часів воно залишилося, виникнення держави Ізраїль і близькосхідної проблеми. Клас. Синхронізовано. Ні, тобто причина близькосхідної проблеми – це виникнення держави Ізраїль, то можна екстраполювати виникнення, здобуття незалежності України і початок української кризи, як кажуть на російських болотах. І очевидно, що зараз це вже змінено. Змінено в інший бік і написано виникнення держави Ізраїль, крапка, палестинська проблема і криза на Близькому Сході, крапка, і далі. І це вже ближче до реальності. До речі, що стосується історії, принаймні, останніх років, то ось відповідно до державної програми в підручниках є відповідний параграф, присвячений державі Ізраїль, українсько-ізраїльським відносинам, українсько-палестинським відносинам, подіям 7 жовтня, і про все це тут є. Але я хотів звернути увагу на кілька термінів, понять, з якими ми, очевидно, будемо оперувати. Є Ерец Ізраїль, земля Ізраїля, те, що згадано в Біблії. І є назва, яку добре пам'ятають всі, Палестина. Походження терміна Палестина від кого? Нагадайте, будь ласка, від якого народу, племені? Філістимляні, біблійний народ, з якими билися євреї. Пам'ятаєте, там була ще використана зброя масового ураження, це щелепа Візлюка, там, якою Самсон, значить, всіх перебив. Так ось римляни, коли вони колонізували і окуповували, значить, терени, які входили до складу Римської імперії, вони для того, щоб позбутися самої згадки про Ізраїль, про народ Ізраїлю, який постійно чинив опір цієї колонізації, то вони назвали ці терени на честь цих філістимлян Палестина. А що стосується палестинців як таких, то є зміна значення цього поняття. Тобто у мене є в архіві дуже цікавий плакат Федор Шаляпін. Пам'ятаєте, це такий співак, це не Майкл Джордан чи, і не Майкл Джексон, це до них. Так ось він давав концерт, де збір йшов палестинським біженцям, палестинським переселенцям, точніше. І це хто? Це євреї. Це не палестинці. Мова про палестинський народ актуалізувалася в 60-х, особливо в 70-х роках, завдяки лівакам, вибачте, будь ласка, Ізраїлю. Тому що з точки зору багатьох ізраїльських аналітиків, палестинська держава вже давно існує. Вона називається Королівство Йорданія.
де абсолютно більшість населення складають палестинці, а просто хашиміти знаходяться при владі. Ну, пан Віталій зможе скоригувати, якщо схоче. І палестинці є важливим чинником політичного життя ще і в Лівані, особливо після того, як палестинці зорганізували невдалий переворот в Йорданії, і тільки завдяки Ізраїлю, який пропустив їх, щоб вони вижили через свою територію до Лівану, вони прийшли в Ліван, і з того часу розпочався занепад Лівану, і Ліван із близькосхідної Швейцарії перетворився на країну бездержавну, де воюють різні спільноти, різні політичні сили збройні і таке інше, де під загрозою знищення християнська меншість і таке інше. І ми маємо розуміти, що палестинці мають, безумовно, свою самосвідомість, і це головна ознака того, що народ існує. Власне, якщо якась спільнота вважає, що вона існує, значить вона існує. Ну, є навіть така спільнота історики, які вважають, що вони існують. І їм можна повірити. І ще маємо розуміти, Хамас і Хезболла – це не одне і те ж, хоча на одну і ту ж відому букву. І маємо розуміти, що є ісламський так званий фундаменталізм і ісламізм, радикалізм і панарабізм. Так ось, сьогодні я тільки говорив зі своїм другом дитинством товаришем Зейвом Ханіном, який передавав вітання. Він вважає, це відомий ізраїльський політолог, звичайно, з України, найвідоміші політологи, народився так само, як і я, в Запоріжжі, місто-трудівник, місто-курорт. Так ось, він вважає, що ідея панарабізму вже зникла, і вона йде на спад. Натомість є ідея пан-ісламізму, яка об'єднує і арабські, і неарабські країни. І лідером тої ідеї пан-ісламізму є Іран, який є, як ви знаєте, не арабською країною. І внутрішні протиріччя в арабському світі, вони потужніші часто, ніж протиріччя між арабським, мусульманським світом і Ізраїлем. І мається на увазі не тільки протиріччя між шиїтами і сунітами, але й ті групи країн, яких вважають там багатими країнами Перської затоки і бідними країнами, між, скажімо, саудітами, Саудівською Аравією і Кувейтом, тому що є арабські країни, які фактично на боці західної цивілізації, і вони згодні були вже зараз. Вони, якби на 7 жовтня, були вже окладені договори відповідні. А є ті сили проіранські і проксі сили проіранські, які проти цього. І маємо такий дуже цікавий конгломерат на сьогодні. Але я вже багато часу взяв, то будемо далі відповідати на питання про себе. Так, будемо далі рухатися. І мушу сказати, що далеко не з усіма положеннями, бо, зокрема, навіть палестинська спільнота Лондона погодилася, так? Тому що от питання оцього панарабізму чи панславізму, питання, яке десь гостріше дискутується в академічних спільнотах, аніж на місць на рівні спільнот, які виходять на вулиці і протестують. Тому тут я гадаю, що буде дуже багато нюансів, які потрібно ураховувати, і, мабуть, перейдемо тут до доктора Єгора. І ви займаєтесь здебільшого питаннями пам'яті. Тут дуже важливий момент про те, що ми пам'ятаємо. Тому що історія доволі складна, історія, яка вимагає врахування просто величезної кількості нюансів, про які доволі часто не люблять говорити, так як коли британцям, зокрема, нагадують їхню роль в формуванні цілої ситуації, конфлікту, який начебто синхронізувався чи синхронізувався із виникненням держави, то питання, як формувалася українська пам'ять про, так, про наші стосунки і як формується відповідно до цього десь українське уявлення про ізраїльсько-палестинську війну. Дякую вам. Дякую за запитання. Я думаю, що якщо ми будемо говорити про формування української пам'яті, то надзвичайно широкий момент.
Що я маю на увазі? Пам'ять, якщо ми говоримо про спільноту, чи пам'ять індивідуальна, яка існує, пам'ять індивідуальна, я б хотів би звернути увагу, вона, як не парадоксально, вона формується в тому числі на, називаємо, на двох компонентах. Одна з компонент, про які казав Ігор, це, власне, як не дивно, ми всі по-різному вчимося в школі, але це освіта і якісь певні речі, які ми здобуваємо в ранньому дитинстві. І, відповідно, більшість людей, вихованих в освіті радянській, очевидно, вони мали визначений радянський погляд на ті речі, які відбувалися на Близькому Сході. Є індивідуальний вимір пам'яті. Він дуже різний. Ну, наприклад, індивідуальний вимір пам'яті українців, які жили в Радянському Союзі, чи індивідуальний вимір пам'яті євреїв, які жили в Радянському Союзі. І ставлення до того, що можемо назвати близькосхідною проблемою, воно було могло бути абсолютно різним. І ще один момент, про який, мені здається, надзвичайно важливо говорити тут, що, можливо, на сучасному етапі українці, я сподіваюся, починають розуміти трошки глибше суть питання. А суть питання, як на мене, полягає в головному, що у війні України за власну незалежність, у війні держави Ізраїль за власну незалежність, фактично об'єднавчим є те, що це не лише війна за незалежність, а це війна за право на існування. Ми можемо говорити про різні плани, ми можемо говорити про певні територіальні якісь там перспективи, що ось якісь території комусь відійдуть, і війна може припиниться, і якась там сфера інтересів. Ні, і в тому випадку війна ведеться за право народу на існування. Нікого не цікавлять територіальні межі. Навіть якщо ми будемо говорити близький для нас приклад, приклад України. Запорізька область, Дніпропетровська, байдуже там, я не те, щоб образити когось, я сказав Дніпропетровська, бо звідти є, то сподіваюся, нікого не ображу. Але нікого в Москві не цікавлять ці області. Їх цікавить факт відсутності української свідомості. І вже давно розхожою фраза є те, про що говорили ще ізраїльські політики в 60-х роках. Вони говорили про те, що вони воюють за право на власне життя. І зараз, я думаю, українці в повному розумінні цього слова розуміють. Тому що коли ми говоримо про сучасну війну, це війна за те, щоб українців як усвідомлення з будь-якими ознаками, йдеться не лише про мову, хоча це надзвичайно важливо, їх не існувало. І для Росії Україна є сакральною територією. Територією, яка визначає її, можливо, там, дійсність, буття, претензію на імперськість. І пам'ять про це, вони намагаються цю пам'ять формулювати. Та сама історія, певною мірою, але вона складніша, вона може стосуватися, мені здається, Ізраїлю. Позаяк, якщо взяти головних опонентів проєкту «Держава Ізраїль», проєкту, який реалізувався, існує, це можна їх цитувати, але найголовніше – це відмова від визнання права на існування окремої єврейської держави і на перебування і існування в яких будь-яких межах на території Близького Сходу або де-інде. Дякую дуже. Бачила реакції в залі на слова про території не важать, бо я боюсь, що багатьом дуже це болить. Я маю на увазі, території не важать для сторони, яка веде війну проти України. Так. Я не кажу про людей, які живуть на тих територіях, або загалом про громадянина України, незалежно від того, чи він живе, для прикладу, в Волинській області, йому так само безумовно болить та територія, яка розташована, наприклад, поблизу донецького міста Мирноград. Я кажу про іншу сторону, сторону агресора, яка веде агресивну війну проти України. Ну от вони нещодавно в Росії святкували дуже дивне свято щодо приєднання річниці приєднання територій і так далі.
І дуже, я просто дивився якісь меми вже, коли ставлять цим депутатам Державної Думи запитання, а як же ж ви святкуєте приєднання Запорізької області, а як питання з Запоріжжям? Ну, це вже не так важливо. Це вже дрібниці, це нюанси. Так. Головний факт, і він може, мені здається, дивним, ми можемо спостерігати за ним як за фріком, за диваком, за якимось таким цим, але те, що говорить Дмитро Медведєв, говорить те, що йому дозволяють говорити відкрито, насправді це те, чого влада Росії, можливо, або, ну тут можемо говорити. Що народ тут питання агентності. Це те, чого вони прагнуть. Знищення України і українства як фактору, ну, як дійсності. Дякую дуже за це важливе уточнення, бо воно дійсно має дуже такий чутливий сенс. Тут, пане Віталію, відволічу вас від книжки. І все ж, власне, з перспективи політолога, наскільки коректно проводити паралелі і наскільки між ізраїльською і українською війною, зумисно не називаю агресорів, тому що хочеться почути, власне, ось цей наш фокус, і на яких рівнях ці паралелі актуальні, де ми могли би чогось навчитися. По-перше, тут є уроки. І я от якраз вчора писав текст, який присвячений був стосункам Риму і Карфагену. Чому? Тому що я хотів пояснити, що, в принципі, от, була рівно така ж ситуація. Карфагенські політики, деякі, намагалися переконати своїх співвітчизників, що Рим хоче знищити Карфаген. В принципі, вони цього ніколи не приховували. Не один там сенатор Катон старший говорив, що треба зруйнувати Карфаген. Карфагеняні в це не вірили. Вони вважали, що вони зможуть якось співіснувати з Римом. Тобто вони не збиралися руйнувати Рим, навіть коли війська Ганібала стояли під Римом, фактично після битви під Каннами, то думки про те, що треба руйнувати Рим, не було. Деякі тільки казали там генерали, що треба туди входити. Ну навіщо? Ми просто їм покажемо, що ми маємо право існувати. Причому треба сказати, що в Римі, коли Ганібал стояв під Римом, був аукціон на продаж земель того табору, де знаходився Ганібал. Тобто Рим був впевнений, що з часом він переможе і знищить все і всіх. Це була абсолютно чітка настанова. Коли я це писав, я подумав, що я, в принципі, чому я маю говорити від імені неіснуючих вже фінікійців, коли я належу до народу, який був рівно в таких стосунках з Римською імперією. Тобто вони знищили цю іудею під час там кількох повстань, перейменували провінцію на Палестину. В принципі, ми просто випадково виявилися живими, дякуючи складній, я б сказав, схемі релігійного відновлення, навіть не політичної. Тому ми тут можемо сидіти. За великим рахунком, нас мала чекати доля даків, фінікійців і всіх цих інших народів, представники яких не можуть з вами говорити, тому що Рим виконав свою політичну програму. Москва – це третій Рим. З точки зору політики програми винищення. Це не жарти, коли вони називають себе третім Римом, вони, в принципі, говорять, як вони політично діють. Вони не жартують. Коли вони говорять, що вони знищать Україну, то це не якась жарт, не якась фігура мови, це не якесь бажання підняти планку на перемовинах. Це намір. Якщо ми не зможемо йому протистояти, він буде здійснений. І тут буде територія Росії, так як на території Карфагену була римська колонія потім. Все. Це треба чітко розуміти. До речі, багато людей в Карфагені, багато людей в Юдеї, вони в це не вірили. Вони вважали, що вони досягнуть домовленості з цією імперією. Це була помилка. Так і багато українців досі вірять, що це можна зупинити. Тобто питання, що маємо покласти в пащу лева? Крим, Донецька область, Луганська, Херсонська. Ні. Вибачте. Або будете, або не будете. Вибір дуже простий. І знову таки, історія єврейського народу і тодішня, і нинішня, вона теж це показує. Тому що в політичній програмі Хамасу чи Хезболи чи іранського керівництва немає ідеї, що Ізраїль має надати палестинцям право для існування у арабській державі там на тій території, яка була визначена Організацією Об'єднаних Націй. У них є чітка ідея, що просто там не має бути єврейської держави. Як колись мені казав мій сокурсник по факультету журналістики Московського університету Махмуд Хілес, який народився у Газі, я хочу жити в Тель-Авіві, де не буде жодного єврея. Ну, це була політична програма, ми ж не жили в одній кімнаті, він ніколи не приховував від мене своїх намірів, і я прекрасно, оскільки я набагато ближче до палестинських арабів, ніж більшість ізраїльтян, яка ніколи з ними реально справи не мала, я з ними прожив юність, я точно знаю, чого вони хочуть,
і які в них реальні наміри, щоб вони там не розповідали на телевізійні камери. І це реальність. І з цією реальністю українцям теж треба рахуватися. Немає значення, що вам кажуть ваші російські друзі і знайомі про те, чому почалася війна, образили Путіна, не образили, проблема в Донбасі чи в Кримі. Треба розуміти намір більшості. Навіть якщо є меншість, яка просто готова з вами жити в мирі або задовольнитися частиною території. Більшість вважає так, а не інакше. Значить, або відіб'ємося, або цей політичний експеримент, що на Близькому Сході, що тут, буде просто в підручниках історії, буде пан Ігор це описувати без нашої з вами участі, тому що ми будемо експонатами в археологічних музеях. Як історик. Як історик, так, як голос. Ну, завжди євреї десь залишаються, щоб писати якісь книжки. От. Сутність не в цьому. Це перший урок. Другий урок. Дуже важливий в цій ситуації, який потрібно зрозуміти. Це те, що за великим рахунком це реальна війна, яка ще й пов'язана не тільки з національним самовизначенням, але й з цінностями. Україна – це одна з небагатьох країн на території пострадянського простору, де є демократія. Реальна. Зміна влади. Яку ви ще знаєте, таку колишню Радянську Республіку? Молдову? На цьому перелік закінчується. Ми дві країни, в яких реально змінюється влада. В усіх, в Грузії, в Вірменії є певні ознаки демократичного процесу, які весь час дуже нестабільні. А це реальна європейська демократія. В обох країнах, звичайно, їх потрібно знищити. Ізраїль – єдина демократія на Близькому Сході. Ви розумієте, що палестинський араб, умовно кажучи, у Назареті, живе зовсім іншим життям, ніж палестинський араб в Амані і палестинський араб в Хевроні. І це теж треба усвідомити. Тобто ця модель теж має бути знищена, щоб довести правильність загальної моделі підкореності клану або володарю. Це другий момент дуже важливий. Третій момент, який теж має бути врахований, обидва конфлікти не мають політичного вирішення. Не треба шукати чорну кішку в темній кімнаті, її там немає. Неможливо вирішити близькосхідний конфлікт саме тому, що якщо можна знайти ізраїльтян, яких не подобаються пану Ігорю, які вважають, що мають там бути дві держави на цій території, то ви не можете, і цих людей може бути більшість, часи угоди в Осло, як була більшість, ви не можете знайти більшість палестинських арабів, які так вважають. Палестинські араби хочуть, щоб там не було єврейської держави. Як це вирішити? І тому Хамас перемагає на парламентських виборах і має найбільш популярний статус в Газі чи на західному березі річки Йордан. Якщо в Лівані ви там можете знайти людей, готових примиритися з Ізраїлем, хай там не серед сунітів, не серед шиїтів арабів, то в палестинській автономії ви їх не знаєте. Та більше того, за ці десятиріччя доля арабів-християн, готових до діалогу, серед палестинських арабів, значно зменшилися. Вони просто залишили свої місця проживання, Назарет, рідне місце Ісуса Христа, з християнського міста став давно мусульманським. Тому що люди готові до діалогу, вони просто тікають від своїх власних співвітчизників. І це треба теж усвідомити. Політичного рішення немає. Тільки історія дасть нам відповідь, як це все вирішиться. Швидше за все, ми не будемо цими свідками. Політичного рішення української проблеми не існує також. Його просто не існує. Тому що росіяни щиро впевнені, що ця територія необхідна Російській імперії для її подальшого розвитку. Взагалі це історична Росія, але проблема не в тому, що це історична Росія. А що без української землі Росія – це держава-інвалід, а з українською землею – це гегемон Європи. Ну і що б ви вибрали на місці росіян? Вони вибирають бути гегемоном Європи, це логічно. Значить, якщо ми відбиваємося, і Росія там якось врешті-решт звикається своєю роллю держави політичного інваліда, так як люди, ну, врешті-решт звикаються жити без руки і без ноги. Отак Росія буде жити без України. Це не життя без Польщі чи Фінляндії, це життя без ноги і без руки. Це наша проблема. Бо якщо ми ця нога і не хочемо бути частиною цього організму, ми не зобов'язані. От і все. Так що це треба теж зрозуміти. Не треба шукати компромісів, сидіти і довго розповідати росіянам цю історію українських земель. Це не має значення. Ну є, ну чудова історія, дуже красиво, картинки красиві подивилися. А тепер давайте ми все ж таки пустимо танки до Ужгорода. Те ж саме з євреями і палестинськими арабами. Ви можете довго сидіти, показувати, от Біблія, от Мойсей, ось тут боїли Єрихонські труби. Да плювали вони. Не буде євреїв, не буде Єрихонських труб, все дуже просто. Немає народу, немає проблеми. І цей підхід спільний. І
Знову-таки, український чи ізраїльський підхід, він інший, тому що ізраїльтяни весь час шукають модель миру з арабами, в тому числі з палестинськими арабами, а українці весь час вважають, що вони можуть співіснувати з росіянами, ну просто відчепиться від нас і будемо собі спокійно жити. Ні, так не буде. Ці станції давно вже проїхав цей потяг. І ми і зараз обидві держави знаходяться саме тому в стані нескінченної війни. От дивіться, 7 жовтня минулого року. Хто думав, що буде така довга війна? Ніхто не думав, вона вже майже рік продовжується. 24 лютого 2022 року. Хто думав, що буде така довга війна? Ніхто не думав, скоро тисяча днів. Ще один важливий момент – це глобалізація конфлікту. Я у 2022 році писав в ізраїльські видання про те, що якщо конфлікт в Україні продовжиться, то ми побачимо розбомблену Кір'ят-Шману і спалену Метулу. І на івриті писав. Це все здавалося якимось просто розмовою міського божевільного, який намагається притягнути за вухо українську війну в ізраїльську реальність, бо це абсолютно інший конфлікт. Я вказав географічні місця, в яких тепер немає людей. Тому що мені це було ясно, я не розумів, чому це не ясно в Ізраїлі. І от тепер, коли я розмовляю з своїми ізраїльськими колегами, і вони мені кажуть, вам не здається дивним, Віталію, що є люди, які підтримують Україну і не підтримують Ізраїль? Я кажу, мені здається дивним. Але ще більш дивно мені здається, коли є люди, які підтримують Ізраїль і не підтримують Україну. Це теж дуже дивно. Це значить, що немає якоїсь спільної конструкції цінностей, а є конструкції інтересів. А якщо ми будемо притримуватися конструкції інтересів, ми просто не виживемо. Бо це мова про виживання. Знову таки, великий урок єврейського народу. Це те, що ми багато вам можемо розповісти про виживання того, що вам краще не знати. Так що краще не опиняйтеся в цій ситуації. Там, боюсь, що українці долучилися, власне, до тих, хто можуть трохи повчити. Але я трохи некомфортно почулася в одному моменті, коли треба було відчути себе ногою, яка збунтувалася від організму. І вирішила покинути. Ну, будь-яка частина імперії, з точки зору імперії, це нога. З точки зору імперії, але ми так чи інакше, треба зрозуміти рівень імперського мислення. Одного Риму, другого, третього, щоб розуміти, де ми знаходимося з їхньої точки зору і чи маємо ми думати про їхні інтереси. Про їхні інтереси вони піклуються дуже добре. До речі, саме Микола Васильович Гоголь, людина, яка так чи інакше народилася тут на українських землях, довів, що ніс може втекти від господаря і жити абсолютно спокійним, я б сказав, і успішним життям. У мене починається якась криза ідентичності. Отже, стосовно Третього Риму, останній раз, власне, коли я от буквально на днях почула, це оцей новий Херсонес, який зруйнували бульдозером, знесли все, що там було, і побудували таку свою печонку. Краще прежнього. Краще прежнього. І там такі просто супер, дуже якісно зроблений документальний фільм, до речі. Видно, що професіонали працювали, і дуже чітко оповідається. І я так, оп, свіч історії. Тепер вони свою початок історії, виявляється, виводять із Криму. Це тепер нова фішка цього. Це ще великий прогрес. Я хочу вас запитати те, що я завжди, я зустрічався з вчителями історії і запитував у них, і навіть тільки хтось згадав, з чого взагалі починалася історія Отечества в радянських школах, з якої держави? Урарту давньо-вірменської, протоєвірменської держави, яка була до цієї території до нашої ери. Так що Крим – це, що вони поступилися інтересами, що раніше взагалі вважали, що Росія існує до Першого Риму і до Другого, що вона взагалі з'явилася, Бог знає коли. Урарту ми вчили, Урарту як частину історії вітчизни. Історія СССР починається з Урарту. Так? Я думаю, що для молодшого покоління це дуже цікавий інсайт, так як далеко можна зайти в своїх імперських амбіціях пояснення історії. Але я тут хотіла би перемкнути нас на, бо ми розуміємо, як думають українці. Ми бачимо позицію, яку нам спільно представили, як думають ізраїльтяни, але є одна велика проблема. Як думає оця міжнародна спільнота, чиєю роботою є знаходити рішення? А ми от почули, правда, останнім і дуже потужним пунктом було, що політичного рішення для жодної з історій немає. Для жодної з цих двох історій немає. Але робота ООН, всіх Єврокомісій і решта – це знаходити умовні політичні рішення. Відтак ми тут опиняємося в певному просто такому
тупику, з якого є чи не є ви? Є щось, є якась отрута, яку можна покласти в пащу лева? Є отрута, яка називається міжнародна спільнота. Справа в тім, що це дуже невизначене поняття, яке включає величезний бюрократичний апарат. Я хочу нагадати, що в Організації Об'єднаних Націй в структурі, та структура, яка займається проблематикою палестинських біженців, має найбільший бюджет. Там працює тисячі і тисячі людей. І ці люди в ООН зацікавлені в тому, щоб ніколи не зникли палестинські біженці, тому що вони позбавляться роботи. Більше того, саме поняття «палестинські біженці», воно унікальне, тому що коли євреї тікали з арабських країн після того, як була проголошена незалежність і арабські країни напали на державу Ізраїль, вони інтегрувалися в ізраїльське суспільство. Ви коли-небудь чули про єврейських біженців в Ізраїлі? А натомість палестинські біженці – це той статус, який передається у спадок. Це той статус, який дає можливість отримати величезні гроші, і ці гроші розподіляє ООН та інші. Ви знаєте, мені дуже сподобалося, як в Ізраїлі називають ООНівців, миротворців, їх називають умніки. Тобто вони розповідають, значить, як мало бути, як що мало бути. Так оце міжнародна спільнота. Далі момент. Що стосується не офіційних структур, а що стосується суспільних тенденцій, політичних тенденцій. Мені здається, що зараз найбільша небезпека світу, вона виходить з лівацьких рухів. З лівацьких популістських тенденцій, які посилюються в країнах, в політичних партіях. Так, очевидно, ви знаєте, що там права партія перемогла в Австрії, там ще хтось каже, змикаються крайні ліві і крайні праві. Але лівацькі ідеї панували і панують в західних університетах. Вони панують в інтелектуальному середовищі. І я просто наведу кілька прикладів. На жаль, у нас, не у нас, а тут в American House зламався цей телевізор. Я не можу показати, значить, світлини, які зробив в Торонто кампус University of Toronto. І перед ним один з найбільших, мабуть, в Америці, значить, таборів захисту палестинців, в якому величезна кількість плакатів. Я фотографував ці плакати з насолодою, тому що це неймовірне історичне джерело. Значить, одне, там написано англійською мовою, ми не можемо заснути від 48-го року. Тобто, як проголошена держава Ізраїль, не можемо заснути. І Холокост-катастрофа – це утворення держави Ізраїль. Так само, як для Росії, катастрофа – це утворення української держави. Там написано «Ми ще повернемось», і ключі від будинків ізраїльтян так намальовані, що, мовляв, Хамас та інші повернуться. І що ще не те, що дивує, а ілюструє це – всюди серп і молот. Всюди зірки, всюди серп і молот. І ці лівацькі організації, вони одночас є пропалестинськими. Туди входять абсолютно не завжди палестинці. Там і іранці, і представники там інших країн, і представники Африки, і таке інше. Звідки вони фінансуються? Ну, є інформація, що вони фінансуються Іраном, безумовно. Є інформація, що вони фінансуються Росією. Є інформація, що вони фінансуються Кувейтом. Але я почув таку інформацію, що від ізраїльських друзів своїх, що в Сполучених Штатах там сконцентровані близько 500 мільярдів доларів, які можуть бути використані на ці ідеологічні речі. Справа в тім, що найбільша небезпека зараз полягає в тому, що борці за мир, борці там, ну, зелені, вони, слава Богу, в Німеччині більш притомними стали, і вони за допомогу і Ізраїлю, і за допомогу Україні. Але ці альтернативні різні політичні сили, вони об'єднуються у двох моментах – у протистоянні допомозі Україні і в протистоянні допомозі Ізраїлю. Останнє, що хотів сказати. Ви знаєте таку відносно нову політикиню в Німеччині Сара Вагенкнехт.
яка представляє одноіменну партію. Буквально сьогодні, буквально вчора в Берліні відбувся мітинг, в якому брали участь тисячі, кажуть, десятки тисяч людей. І гасла основні того мітингу – це здоровий глузд, справедливість, ні поставкам зброї в Україні, ні підтримці Ізраїлю. І єдиний там виступав притомний оратор, це Ральф Штегнер, він представляє Соціал-демократичну партію Німеччини. Як тільки він сказав, що якщо ми хочемо миру, то ми маємо допомагати Україні, щоб вона відстояла цей справедливий мир, його затюкали, засвистали, ледь не зігнали з трибуни. Потім організатори повернули його, попросили все ж таки уваги. І він продовжив в тому ж дусі, що Німеччина має допомагати Ізраїлю. І його знов затюкали, засвистали і скасували. Міжнародна спільнота абсолютно імпотентна. Імпотентна Організація Об'єднаних Націй. Ізраїль розуміє, що він може спиратися тільки на свої власні збройні сили. А союзники, будучи ні, не завжди Ізраїль запитує у Сполучених Штатів, що і як робити. Україна виживе, якщо вона буде спиратися на збройні сили України, на українців і на українську діаспору теж. Дякую, дякую, пане Ігоре. Берлін часто є оцим місцем тестування, як далеко можна зайти, потім доєднуються і далі. І насправді щойно ми чули, що це дивно підтримувати Україну, не підтримувати Ізраїль, але в тому ж Лондоні, якби ця толерантна політика – це підтримувати жертву. І образ жертви, я думаю, це те, що дуже чітко вимальовується стосовно, зокрема, Палестини. І кілька слів буквально, бо ми маємо 5 хвилин до завершення, і хотіла б почути від вас, пане Єгор, і заключне слово дати пану Віталію, от про оцей аспект інформаційної війни, де Україна опинилась в цій незручній розтяжці між «дайте нам героїзм за 5 хвилин в прямому ефірі, бо ми вам дали 6 танків», і очікуванням ролі жертви, тому що ми маємо видати емоцію. І як, власне, оці дуже прості, дуже базові наративи спрацьовують проти нас чи за? Мені важко говорити про інформаційну війну. Безумовно, вона є за межами України, проти України. Я вам більше скажу, що мені, як людині, яка мешкає в Україні, видається, що інформаційна війна проти України, вона є максимально потужний її вимір, власне, в самій Україні. Позаяк, дивіться, питання полягає в тому, що є питання так званої, а вона існує, але її ширять, додатково посилюють відчуття втоми від війни. І його мультиплікують, на ньому наголошують. Якщо взяти сегменти соціальних мереж, можна навіть побачити типові меседжі, які кидаються і ширяться, і так далі. І ось цей аспект, мені здається, надзвичайно є важливим. Другий момент, я все-таки хотів повернутися, мене дуже перше, попереднє ваше запитання. Дивіться, є така розхожа, здавалося б, теза, але про неї не часто говорять, це про, наприклад, про військову освіту, що дуже часто, коли готують там якісь військові кадри і так далі, то готують їх до минулої війни. Ось я певною мірою сприймаю Організацію Об'єднаних Націй, якісь ті механізми міжнародного права, які існували до певного моменту. Цим моментом можна визначати початок окупації Криму у 2014 році. Можна означати широкомасштабне вторгнення на територію України в лютому 2022 року. Але це, власне, той тест, який будь-яка інституція має пройти. Чи інституція дає реальну відповідь, чи інституція з цією відповіддю, точніше, з цим викликом не справляється. Ну, як ми бачимо, не дуже, власне, справляється. І, власне, найголовнішим є третя теза. Це теза, яка характерна і для українців, і для представників інших держав. Це питання про те, що зміни вже відбулися. Вони відбулися, і повернення назад, воно, ну, навряд чи ми його можемо уявити, що воно буде так, як було. А якщо зміни відбулися, є два варіанти. Перший варіант – жити в ілюзії, що може повернутися. Навіть три варіанти. Другий варіант – не усвідомлювати нічого і просто жити, і загинути. І третій варіант – це адаптовуватись до того, що сталося в усіх сферах. Міжнародного права, побудови якихось союзів, безпекових конструкцій і реакцій.
На жаль, Організація Об'єднаних Націй, як мені видається, з усіма позитивними якимись там речами, які вдавалося робити, це фіксація того досвіду після Другої світової війни і ілюзія про те, що цей досвід дозволить уникати цього можливого. Страх перед війною, так, він робить запобіжну річ, але подивіться, цей же страх перед великою війною веде світ до нової великої війни, в якій вже, ну, яка вже почалася. Тому що Європа, якісь те, що ми називаємо країнами цінностями Заходу, продовжують робити все, аби війна, подібна до Другої світової війни, до Другої світової, не відбувалася, як їм здається. Але насправді вони роблять вони почати ту саму бачити. Помилку, який світ робив напередодні Другої світової. Так, і який наш інструментарій? Що наш актив в цій ситуації, з чим ми можемо працювати? Я якраз тут оптимістичніше ставлюся до світового порядку, як ви знаєте. Тому що я вважаю, що просто українці помітили, як працюють міжнародні інституції, тільки коли це стало їх стосуватися. Так. Коли Китай анексував Тібет, Організація Об'єднаних Націй рівно так не пройшла ніякі іспити. Коли Індія анексувала Сікім і провела там референдум, рівно як Росія провела в Криму, то Організація Об'єднаних Націй не пройшла ніякі іспити, з яким просто став штатом Індії. Потім Індія і Китай обмінялися визнанням власних анексій. І це стало предметом міжнародного права. Коли Ефіопія знищувала Еритрею, Організація Об'єднаних Націй ніяк не пройшла ніяких іспитів. Коли одна половина Судану знищувала іншу, Організація Об'єднаних Націй нічого не могла зробити, навіть коли була згода всіх постійних членів Ради безпеки ООН. Так що це протоколу. Просто це відбулося, тому що те, що на наш хоче, це просто відбувається в Європі, нам це ближче. І зрозуміли, що, до речі, коли Радянський Союз знищував Угорщину в 1956 році, Організація Об'єднаних Націй теж нічого не зробила, хоча Угорщина оголосила. Механізму ж немає. І такого зараз немає. І той механізм, який буде. Був, це дійсно механізм уникнення великої війни. Він абсолютно нормально працює. Тому що велика війна – це ядерна війна. Коли буде перший удар ядерної держави по неядерній, подивимося, будемо сподіватися, що це буде не Україна, але може бути і Україна. І почнеться обмін ядерними ударами, і почнеться можливість створення нового світопорядку тими, хто переможе у ядерній війні. Вони створять нову ООН, запросять до Ради безпеки переможців. А ті, хто будуть переможені, умовно кажучи, ну якщо вони будуть існувати, вони туди не увійдуть, будуть просто членами без права вето і без ядерної зброї. Але до цього треба ще дожити, причому як переможцям, так і переможеним залишитися живими. Так що наша задача розуміти, що оцей світопорядок, він має контури, але не має інструментів реагування. І тому це абсолютно правильно, треба жити в тому світопорядку, який є, але заключати реальні союзи. Вимагати реальних гарантій безпеки, тому ми говоримо про НАТО, тому ми говоримо про необхідність реальних гарантій для України, про іноземні військові бази на нашій території, щось, що примусило б Росію боятися подальшої війни. Це і є гарантії. А все інше – це гарантії світопорядку. Воно так буде існувати, як воно існувало. До речі, знову таки, оскільки Ізраїль з Організацією Об'єднаних Націй знаходиться в такій складній ситуації, як і... Це була дуже така заява. Як і раніше, то вони так себе і поводять. І до речі, знову таки, нам вже багато що стає зрозуміло. Ми роками задавали питання, як це, от, надзвичайно, Ізраїль там забезпечує свою безпеку, але як це він знаходиться на сірійській території у голландських висотах? Це ж Україна собі б ніколи такого не могла дозволити, чужу територію окупувати. Ну нічого, зараз українські війська знаходяться у Курській області, жодний українець не питає, а як це вони пройшли на чужу суверенну територію, тому що виявляється, що питання безпеки, вони можуть бути важливішими, ніж питання міжнародного права, коли твоя власна безпека зруйнована. Так і відбуваються подібні конфлікти. Якщо ваш ворог діє поза рамкою міжнародного права, ви залишаєтеся в рамках, то ви зникаєте. Це теж урок, який можна було б закінчити нашу сьогоднішню розмову. І, що, мабуть, треба засвоювати ці уроки. Тож, засвоюємо уроки історії і пам'ятаємо, що ми є в моменті вікна можливостей. Ми, ймовірно, ті, хто буде мати шанс переграти правила, які більше не працюють. Нагадаю, тему нашого форуму – це сила спільнот, яка тут проявляється якомога більше. Ігор Щупак, Єгор Врадій, Віталій Портніков. Дякую за сьогоднішню розмову.